Говоримо про таке. Комендантської години не буде, а транспорт не забиратимуть. У Міноборони розповіли про плани на час воєнного стану. Рішення щодо вилучення транспорту на сьогоднішній день немає і його не буде. Одні стягують сміття, а інші розкрадають майно заради чергової дози. Містянка скаржиться на сусідів по гуртожитку. Ніколи не знаю, що відбувається за зачиненими дверима. Особливо, коли стосується гуртожитку, де люди проживають буквально пліч-опліч. Свіжий гумор, яскраві команди, несподівані сюрпризи. Фестиваль «Планета гумору» вже вдруге об'єднав криворізьких гумористів. Получив багато емоцій в цьому році, в прошлом році, болів за всіх команди. Подробиці цих та інших новин – далі. Я вітаю усіх, хто приєднався до нашого ефіру. Про головні новини дня готові розказати кореспонденти першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Підготовка до оборони. В Україні планується розгортання додаткових шпиталів, а органи військового управління приведені у стан бойової готовності. Про це заявили у Міністерстві оборони. Там наголосили, що госпіталі будуть облаштовувати у регіонах, де є ризик військової загрози, однак у яких саме областях у відомстві поки що не уточнюють. Також у Міноборони заявили, що наразі посилюються заходи щодо охорони та оборони морських портів. Крім цього, відомство наголосило, що про запровадження комендантської години в областях, де введений воєнний стан, наразі мова не йде. А особистий транспорт у цивільних військові вилучати не будуть. Нагадаю, 26 листопада парламент підтримав указ президента про введення воєнного стану на 30 днів у 10 областях України. 28 листопада відповідний указ гаранта опублікували у газеті «Урядовий кур'єр». Рішення щодо вилучення транспорту на сьогоднішній день немає і його не буде, тому що в нас достатньо сили, засобів, транспорту для того, щоб виконати всі перевезення, які сплановані. Якщо буде така необхідність, це буде додаткова інформація, яка буде узгоджена відповідно з тими чи іншими відомствами, керівниками і власниками. Сусідів не обирають. Містянка скаржиться на сусідів. Каже, одні колються, а інші складують сміття. Місце розбірок – перший міський гуртожиток. Жінка стверджує, що тут одні задля отримання чергової дози майже все винесли з будівлі. Натомість інші, навпаки, зносять мотлох зі смітника. Нині жити там неможливо. Бачила увесь цей треш на власні очі Олена Трунова. Не знаю, що відбувається за зачиненими дверима. Особливо, коли стосується гуртожитку, де люди проживають буквально пліч-опліч. Тому не дивно, що саме в таких місцях завжди приховується безліч сюрпризів. Лише через сам зовнішній вигляд гуртожитку себе запитуєш, як тут можуть жити люди. А коли зайдеш всередину, зовсім відбирає мову. Облізлі стіни, купи сміття в кухні та ванній кімнаті, де має бути абсолютна чистота, навпаки, повна антисанітарія. Та проблема цього місця не лише в умовах, а й у самих мешканцях. Знайомтеся, Ельміра. Жінка в цьому гуртожитку мешкає понад 10 років. Каже, було все гаразд, допоки не з'явились нові сусіди. Почала я бити набат, так как в этом общежитии начали происходить непонятные вещи, вернее, понятные, но уже через край. В общем, здесь у нас обитает семья. Эти люди просто приходят со своими друзьями. Здесь устроили такой притон, просто притон. Вы понимаете, когда приходишь с работы, и здесь от 5 до 8 человек, которые курят траву, пьют, угрожають. Це вже край. Жінка каже, аби придбати нову порцію наркотичних речовин, ті виносять з гуртожитку усе, навіть батареї. Через це опалювання будинку взагалі було під загрозою. А її ж витащили і приготовили теж к винесу. От, кожен раз намагаюся вікна закривати, тому що вони залазять і вилазять. Дісталось навіть плиті. Раніше їх було дві. Та одну вкрали, а другу розібрали на частини. Ці ж, так скажемо, жителі незаконні прийшли, підсоєднили. Як довго буде
И когда произойдет пожар, я не знаю, потому что каждый раз я просто-напросто выключаю. Вот, выключаю печку, она уже она даже не совсем и рабочая. Та усі проблеми не лише від цієї родини. Ось ці речі, як каже жінка, зносять вже інші сусіди зі смітника. Таким мотлохом забиті буквально усі вільні куточки гуртожитку. Що це за речі? Можете сказати, звідкіля вони тут? Я не знаю. На мусорники знайдені, принесені з інших домів. Не знаю, це все гражданського мужа. Самі горе-сусіди пояснюють це просто. Це їхні особисті речі, і вони просто не вміщаються в їхній кімнаті. Кажуть, що ваша родина зносить сміття з сміттів. Неправда. Ні, не зносить. А чи є це сміття? Ну, як би, обще. Не треба мені. А навіщо? Альміра, ну ти, звісно, даєш. Ні, а навіщо вам воно потрібно? Хто? Це сміття. Ну, взагалі. Ну, то не сміття, то, як би, чи-то віщі. То ваші речі? Ну, да, наші речі. А чому вони ось тут, а не в вашому помешканні? А тому що в мене маленьке помешкання, смотрите. А чому воно повинно бути ось тут, в коридорі? Побороти цих гарних сусідів можна, кажуть юристи, але лише в судовому порядку та з купою доказів. Установлена определена процедура. Вона заключається в зборі доказательств, тобто кожен факт каких-то антисоціальних дій має фіксуватися відповідним актом, визиватися повинна поліція, залишатися заявлення, щоб це все в подальшому послужило доказательством для того, щоб в суді отримати положительне рішення. Як повідомили в міськвиконкомі, наступного року в гуртожитку планується капітальний ремонт. Проте, побувавши в ньому, розумієш одне – які мешканці, такі й умови. І думають, якщо тут все ж таки зроблять ремонт, то через кілька років від нього не залишиться і сліду. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. 4 мільйони гривень на житло для переселенців. Депутати міської ради підтримали це питання на черговій сесії. Половину суми виділять з державного бюджету, іншу – з місцевого. Загалом планують придбати 15 квартир, по 2 у кожному районі міста. Житло надаватиметься тим, хто постраждав внаслідок АТО на сході України та через це залишився без житла. Квартири виділятимуть на один рік без права приватизації. Придбання квартир для переселенців, яких, якщо я не помиляюся, понад 7 тисяч у місті, тільки 7 з них змогли стати на квартирний облік, серед решти багато людей, які потребують житла. І за ці кошти, там частина коштів надходить з державного бюджету за умови фінансування з міського бюджету. І сьогодні міська рада таке співфінансування виділила. Червоний гірник ділить майно. Газета наразі перебуває у процесі приватизації. Земельна ділянка і споруди, де знаходиться видання, залишаються у власності міста. Тепер газета має платити за них оренду. А от вся техніка, серед яких і 2 авто, квадрокоптер та фотоапарати, залишається газеті. Депутати від Демсил зазначають, спочатку вартість майна, яку ЗМІ має сплатити місту, становила 300 тисяч гривень. Але з незрозумілих причин зросла до 900 тисяч. Загалом міська рада передає Червоному гірнику, його трудовому колективу, який приватизував це друковане видання, матеріальних засобів на суму понад 900 тисяч гривень, хоча остаточна вартість цих матеріальних цінностей трохи більше 300 тисяч гривень. От. Але разом із тим, мене як депутата цікавило раціональність використання коштів міського бюджету. Тобто нам говорили, що коштів немає, а насправді в цей час намагалися за кошти бюджету свого вже, розжившись деньгами в міському, закуповувати дороговартісну техніку для потім безбідного існування. Нагадаю, півроку тому на сесійному засіданні депутати розглядали питання про вихід міської ради із засновників друкованого ЗМІ. Згідно із процедурою переходу, муніципальна структура перестала існувати, а замість неї утворилося нове приватне підприємство. Тепер Червоний гірник повинен сплачувати місту орендну плату за землю та приміщення під редакцію. Без автономного опалення депутати міськради не підтримали петицію, яка б дозволила встановлювати автономне опалення.
Її автор Ольга Михайлець вимагала забезпечити перехід на автономне опалення і відмовитись від централізованого. За її словами, теплогенеруючі підприємства – це пережитки минулого. Депутати запропонували підтримати звернення і створили комісію, яка б займалась підтримкою тих будинків, які прагнуть відмовитись від центрального теплопостачання. Також звернутися до Кабміну із питанням зміни порядку встановлення автономного опалення. Зазначу, наразі воно заборонене законом. За цю петицію проголосував лише 21 обранець. Я зауважу, що петиція набрала 1000 голосів за 3 дні. 3 дні. Голоси були перевірені. Я прошу вас підтримати цю петицію і надати людям можливість відключитися. Нагадаю, передати це питання на розсуд місцевих депутатів вже намагались у грудні 2016-го. Тоді криворіжець Сергій Баранов також зареєстрував петицію. Депутати її розглянули, але підтримали лише 15 обранців. Вчителі – не касири. Саме так називалась акція, яка пройшла під стінами міської ради 28 листопада. Декілька активістів та батьків школярів виступили за те, аби на наступний рік з місцевого бюджету збільшили фінансування закладів освіти. А саме виділили гроші на господарське забезпечення, побутову хімію, папір, заправку принтерів. Адже замість того, аби навчати дітей, вчителі займаються збиранням коштів. Активісти запропонували створити спеціальну комісію, котра буде контролювати наявність усіх цих засобів. Кошториси закладів по 8, 10, 12 мільйонів. Тобто виділити 300 тисяч на господарське забезпечення, я ж кажу, ну, це десь там 3% плюс-мінус, це було б дуже чудово. І керівники б також могли б трошки планувати якось свою діяльність краще. 80 трубочок з наркотиками для себе. У Сексаганському районі поліцейські затримали чоловіка із забороненими речовинами. Місцеві мешканці повідомили про підозрілу людину, до якої постійно приїздять люди та щось купують. На місце виїхали оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції. І затримали схожого за описом чоловіка. Під час поверхневої перевірки у нього виявили сліп-пакети, у яких було 40 фрагментів пластикових трубочок із речовиною, схожою на метамфетамін. Чоловік зізнався, що вдома у нього ще 40 таких трубочок. Поліцейські вилучили виявлені наркотики та направили на експертизу. Зараз встановлюють причетність зловмисника до розповсюдження наркотиків на вулицях міста. Вступити до юридичного 27 листопада у Палаці культури Мистецької. Цьогорічні випускники ближче познайомились із роботою Національної поліції. Отримати диплом юриста, прокурора, криміналіста або адвоката – все це можливо на Криворізькому факультеті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, який відкрив свої двері для майбутніх першокурсників. Абітурієнтам відкрили секрети роботи поліцейських та показали свої таланти студенти вишу. Викладачі і співробітники Національної поліції запевняють, після закінчення влаштуватися на роботу за спеціальністю – це реально. Зараз доступні 5 вакансій слідчих, стільки ж дільничних офіцерів поліції, 2 посади оперуповноважених і 1 поліцейського зі збереження речових доказів. Загалом у Кривому Розі працює більш ніж 1000 співробітників Національної поліції. Будемо відкривати в цьому році низку нових спеціальностей, таких як і туризм, таких як і менеджмент, і економічні спеціальності вже працюють. Вже ці факультети працюють, відкриваються спеціалізовані вчені ради, аби ми могли, скажімо, здійснювати весь спектр ступеневої освіти від молодшого бакалавра до захисту кандидатських робіт і докторських дисертаційних досліджень. Обмін досвідом та можливість поставити актуальні питання. У приміщенні Криворізького осередку товариства «Просвіта» відбулася традиційна зустріч письменників та учасників шкільних гуртків журналістики. На бесіду із авторами Анатолієм Калянніковим та Сергієм Лабутіним прийшли до 20 учнів шкіл Металургійного району. Літератори кажуть, що таким чином підтримується зв'язок поколінь. Іноді молодь втрачає якісь орієнтири. Ми намагаємося дати цей орієнтир, спрямувати в потрібне русло, показати
принадність літератури, розказати про ті помилки, яких очікують в житті, спонукати до творчості, до читання книжок. Ми помилки менше звертаємо уваги на орфографічні, ми звертаємо на стилістику, на багатство мови, на сформованість якогось образу. Зустрічі досвідчених літераторів-журналістів із підростаючим поколінням є традиційними для Кривого Рогу. Завдяки подібним заходам учнівська та студентська молодь знаходить відповіді на питання, що їх бентежать. Крім того, вони мають змогу перейняти досвід справжніх майстрів літературного пера. Організатори зустрічі відзначають, щорічно інтерес до таких бесід молодого та старшого покоління зростає. Немає в Кривому Розі такого ні одного письменника, більш-менш відомого, значущого, творчого такого злету, який акумулює все і відтворює для Кривбасу свій талант, щоб не побував у нас на таких засіданнях. Ми гукаємо наших молоде, особливо молоде покоління, до того, щоб вони долучалися до українського слова, любили його. Сміймося разом. Вже вдруге центральний комбінат об'єднує студентів-гумористів на сцені Палацу культури «Центральний». У двох конкурсах змагалися 8 команд-учасниць вищих і середніх технічних навчальних закладів Покровського району. Фестиваль «Планета сміху», свіжий гумор, яскраві команди та несподіваний сюрприз для учасників і переможців. Насміялася вдосталь і наша Ганна Штонда. Смійся разом з нами. Саме під таким гаслом пройшов другий фестиваль «Планета сміху» на кубок гендиректора Центрального ГЗК Дмитра Шевчика. 8 студентських команд Покровського району в гумористичній битві змагалися не тільки за головний приз вечора, а й за гарний настрій та відверті посмішки глядачів. Ми дуже довольні тим, що ми виступили на цьому фестивалі. Ми виходили не для того, щоб отримати цей сертифікат. Ми виходили для того, щоб показати людям, що поліція не тільки охороняє, а ще можете розвеселити. З минулого фесту кількість прихильників свіжого гумору збільшилась, а у фестивалю вже з'явились постійні фанати. Получив много емоцій в этом году, в прошлом году болел за всіх команди, особливо мені понравились типа копи. Дуже класна команда, молодці, неожиданно. Второй раз присутствую на конкурсі там. Считаю, що Мітінвест больші молодці, то, що дають молодежі именно нашого Покровського району таку можливість показати себе, тим більше в КВН, щоб гості, які змогли прийти, віддихнули душою, посміялись. Два обов'язкові конкурси – візитівку та розминку – оцінювало журі. Серед них і генеральний директор ЦГЗК Дмитро Шевчик. Старайтесь жити так, щоб ваш юмор був з'єднаним, щоб емоції, відчуття, які залишались у всіх, були таковими, які дозволяють дивитися на мир життєвдержаючий. Ви знаєте, як цінно мати чувство юмора, с которым ты можешь посмеяться над собственными недостатками. Но вообще, конечно, спасибо большое. Невероятно трудно, кто хоть раз был на сцене, это знает. Спасибо вам, ребята, за ваш труд. Перш ніж оголосити переможця, кожній команді на сцені урочисто вручили сертифікати на суму 3000 гривень. Найсмішнішими на планеті гумору стала команда «Одні збитки» Криворізького коледжу економіки та управління, отримавши головний кубок і 10 тисяч гривень. До перемоги так само поставились жартома. Я не буду говорити, що це була неожиданність, тому що всі знали, що так і буде, в самом деле. В общем, тренировки були складні, дуже багато людей, то роз'їжджались, то туди, то сюди. В общем, взрив емоцій, всі молодці, команда супер. Та найголовнішим сюрпризом фестивалю для всіх присутніх стало неочікуване рішення голови журі – подвоїти суму матеріального нагородження. Ми вирішили подвоїти для того, щоб, ну, ребята, все-таки поправили, що таке три. Ну, води, шесть. А ти будеш бачити. Ось так
центральний гірничо-збагачувальний комбінат мотивує криворізьку молодь бути творчими, відкритими та веселими. Самі ж учасники впевнені, наступного разу буде ще яскравіше. Ганна Штонда, Микола Нечипоренко, Перший міський. Таким побачили цей день наші кореспонденти. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на Першому міському.